За дві доби на Закарпатті потонуло троє людей. Про випадки виявлення загиблих повідомили в управлінні ДСНС Закарпаття. Як зазначають в управлінні, трагічні випадки траплялися на Тячівщині, Берегівщині та Хущині. Зокрема, перший такий трагічний випадок був зареєстрований в селі Вільхівці на річці Тересва. Там 24 липня в руслі річки Тересва було виявлено тіло чоловічої статі. Вже наступного дня, у неділю, було зареєстровано два випадки утоплення людей. Це річка Боржава в районі села Оросієво Берегівського району та в річці Ріка села Іза Хуського району. І четвертий випадок вже маємо сьогодні. Вранці об 11 годині надійшло повідомлення від чергового відділку поліції про те, що в річці Тиса міста Виноградів Берегівського району було місцевим населенням виявлено тіло чоловічої статі.